Польський фонд міжнародної солідарності передав засоби індивідуального захисту та медичне обладнання Вінницькому госпіталю ветеранів. Що це за обладнання і чому польські сусіди вирішили допомогти саме Вінницькій області, розповість Ірина Кальченко. Боротьба з коронавірусом триває. Польський фонд міжнародної солідарності долучився до допомоги та передав госпіталю ветеранів засоби захисту та медичне обладнання на суму понад 162 тисячі гривень. І ради бути в стінах вашої лікарні. Я колись мешкав тут недалеко звідси, на Поділлі, і пам'ятаю, що завжди, коли переходив тут на річку, тут багато, я скажу так, пацієнтів, які не відпочивали, вони лікувались тут, але відчувалося, що атмосфера тут в цій лікарні настільки добра, що люди приходили не тільки оздоровляли фізично, але також морально чи духово. І цього року ми так всі розуміємо, що якраз тема коронавіруса і пандемії торкає всіх нас у цьому світі, і в цьому числі і в Україні. Ми направляємо таку допомогу зараз тут. Республіка Польща вже вкотре допомагає Україні у боротьбі з COVID-19. Цього разу вони передали ПЛР-тести, вентиляційні апарати та засоби індивідуального захисту. Лікарі кажуть, цього вистачить надовго. На цей час там є і костюми багаторазові, там є аератор, тобто, скажімо так, устрій для оприскування дезінфікуючими свойствами. Для, тобто, основного це дезінфекція, є і так далі, для того, щоб госпіталь на даний час міг приймати цих хворих, на жаль, поки на тих умовах, які тільки можемо, тобто ограничені, що людини мають обстежуватися на догоспітальному періоді. Та матеріальна допомога, яку він представляє фонду міжнародної солідарності, який підтримується Міністерством закордонних справ Польщі, Міністерством оборони Польщі, яка направлена якраз для того, щоб заклади, які профільні, такі як ви, максимально підтримати в плані того, щоб ви могли вже починати працювати. І лікарі, і представники влади кажуть, засоби захисту необхідні не лише для того, аби лікувати хворих, а й для попередження захворювання на коронавірусну інфекцію. Ірина Кальченко, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина.